Добрий ранок, Одеса. Ніч в місті та регіоні пройшла під звуки повітряної тривоги. Тож ми й надалі закликаємо вас не нехтувати правилами безпеки. Чуєте сирену, негайно йдіть в укриття. За добу патрульні поліцейські опрацювали 885 викликів, перевірили 34 підозрілі особи, зупинили 8 нетверезих водіїв. На території міста за добу сталося 2 дорожні події з потерпілими. Вчора в день на перехресті вулиць Миколаївської дороги та Добровольського водій автомобіля «Шевроле» під час маневрування скоїв наїзд на велосипедиста. В результаті події постраждалого доставили до лікарні. Причини ДТП буде встановлювати слідство. На вулиці Варненській водій автомобіля «Фольксваген», здійснюючи рух заднім ходом, не впевнився в безпеці, в результаті чого скоїв наїзд на пішохода. Постраждалого доставили до лікарні. На місці події працював слідчий. Відсьогодні на вулицях нашого міста запрацює велопатруль. Велопатрульних ви зможете побачити в денну пору доби в Приморському районі в місцях відпочинку громадян. Ще раз нагадуємо, відвідувати пляжі та узбережжя заборонено. За цим також будуть слідкувати велопатрулі. Акцентуємо увагу водіїв на двоколісному транспорті. Помічайте, поважайте, виконуйте та дотримуйтесь вимоги правил дорожнього руху. Безпечних вам вихідних! Разом до перемоги!